Катерина Юрасова разом із сім'єю живе в Тернополі більше року. Сюди через повномасштабну війну переїхали зі Скадовська, що на Херсонщині. У жінки троє дітей. Наймолодший із них – Артем. 19 листопада хлопчикові виповниться 2 роки. Катерина пригадує той день, коли почалося повномасштабне вторгнення. О 5 ми прокинулися, ми відразу навіть не повірили, що почалася війна. Вийшли на подвір'я і відчули, що десь щось стріляє. Але стріляло і гепало дуже сильно. Ракети літали, безпілотники літали так низько, що майже от листя падало і криша так. Тобто ми взагалі тиждень ми спали одягнені. І біля ліжка стояли в нас речі, документи. Через 2 тижні, каже Катерина, вирішили виїхати з Херсонщини. Волонтерський центр допоміг знайти автобус. В них був звичай такий в волонтерському центрі на кожний волонтерський рейс брати дитинку. Тобто вони рахували, як я головоохоронець. От такий в них звичай був. І ми вже коли сіли в волонтерський автобус, коли ми вже поїхали, водій сказав, от ви наш головоохоронець, провідник і все. Так ми виїжджали. Страшно. Де плакали, де сміялися. Тобто більше було сліз, радощів не було, тому що виїжджали з дому, не дуже хотілося в інше місце їхати. Було страшно, тому що розуміли, що можемо стояти дуже багато часу на пропускній. Старша донька Катерини виїхала за кордон, а жінка з 2 синами переїхала до Тернополя. Перші 3 місяці жили в Карітасі. Тут, розповідає жінка, Артем робив свої перші кроки і знайшов хрещених батьків. Згодом працівники благодійного фонду підшукали для сім'ї будинок. Тернопіль став для них 2-м домом, каже Катерина. Тут має нових друзів, а сину Артему навіть вдалося стати актором. У виставі «Ісус – син Бога живого» він зіграв дитя на руках Ісуса. Прийшли на день народження Оленки. Театр вона відмічала з колегами, і ми прийшли поздоровити її. От. І поряд з нами сидів син режисера цієї вистави. І глянувши одразу на цього хлопчика, він сказав, цей хлопчик повинен бути у виставі. На 2-й день одразу ж ми прийшли спробувати, і все, і так ми залишилися грати роль, тому що всі були в захваті, йому одразу сподобалося, і от так ми залишилися. І от на даний час на кожній виставі ми зриваємо оплески. Артем, розповідає Катерина, одразу вжився в роль. Вони потоваришували з головним героєм, з Ісусом. За кулісами поміж собою ми називаємо хрещеним татом. От так. І він дуже, вони з першого дня потоваришували, він вже знає, хто його бере на руки, він знає, що там хлібчик йому Женя дасть на сцені. І тому він з першого дня вжився в роль. Сім'я Катерини – одна з учасників акції «Миколаї, можеш стати ти», яку організовує Карітас. Для них у фонді збирають подарунковий набір, розповідає координаторка дитячих проєктів Карітасу Аліна Муц. Кожен охочий може долучитися до цієї акції або ж іграшками, або ж канцелярським приладдям, можливо, книжками, можливо, настільними іграми. І, звичайно, це солодощі, фрукти, тобто те, що буде входити в цей продуктовий набір від Святого Миколая для наших учасників акції. Учасниками акції є учасники наших проєктів благодійного фонду «Карітас». Це проєкту «Діти за підтримки Карітасу Словаччини», проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» та проєкту «Простір дружній до дитини». І також Святий Миколай в цьому році і на мене наших стареньких, які є учасниками проєктів «Домашня опіка» та «Про милосердя». Загалом акція буде охоплювати понад 500 людей. Приносити подарунки можна в приміщення Карітасу або ж перерахувати гроші на рахунок фонду. Таку акцію до Дня Святого Миколая у Карітасі проводять 29 років поспіль, каже Аліна Муц. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Або з душечки зробиш?